Єдиний в регіоні заклад, що готує спеціалістів для металообробної галузі, відсвяткував своє 40-річчя. Сьогодні у центрі профтехосвіти номер 1 навчають хлопців та дівчат за 7 спеціальностями. Як переконують в керівництві, всі вони користуються попитом на ринку праці, а випускники у роботодавців – на розхват. Тетяна Орлова розповість більш детально. Владислав тільки навчається на ювеліра, а вже має своїх клієнтів. Виготовляє жіночі і чоловічі прикраси із золота та срібла, і не лише для друзів та родичів. Каже, робота складна, але творча. Найбільше подобається це виготовити печатки морські і сережки. Професію слюсара-ремонтника автомобілів Владислав здобуває вже 2 роки. За цей час встиг попрактикуватись. Працював на станції технічного обслуговування. Крім задоволення від роботи, отримував і хорошу зарплату – 3,5 тисячі. Каже, професія актуальна, адже автівок із кожним днем більшає. По-перше, це для себе, щоб розуміти щось, щоб могти відбувати автомобіль свій власний. Також зробити щось виготовити для себе. Загалом в центрі профтехосвіти номер 1 готують спеціалістів з 7 робітничих спеціальностей. Всі вони затребувані на ринку праці, переконує керівництво, особливо в нинішній ситуації. Навіть на сьогоднішній день ситуація в армії, ситуація з технікою, яка потребує ремонту, а ми це все можемо робити. У нас чудові механічні майстерні, діючі майстерні, у нас є для цього можливість. Свого часу навчальний центр створили для підготовки спеціалістів для підшипникового заводу. Підприємства давно немає, а от заклад крокує вперед. До будівельної та металообробної справ не так давно додали ще навчання кухарів та ювелірів. Ми готуємо тільки ті професії, яких в нас є домовленості з підприємствами, що вони їм потрібні. Ми так просто не готуємо, а ми готуємо конкретно для по заявках, по домовленостях підприємствам. В центрі профтехосвіти загалом навчається більше 700 хлопців та дівчат. Як запевняє його директор, всі вони мають шанс влаштуватись на роботу. Сьогодні у стінах закладу зустрілись кілька поколінь випускників. Вони з'їхались на святкування 40-річного ювілею «Альма-Матер». Тетяна Орлова, Тарас Олійник, новини телеканал «Віта».